Так, привіт, ребята. Сьогодні хочу показати ту проблему, з якою я стикнувся. Якщо зависає ноутбук, як це питання вирішити дуже швидко. І це один із варіантів, як можна почистити ноутбук без всяких проблем. Заходимо ось сюди, нажимаємо, не заходимо, от нажимаємо, наводимо курсор, нажимаємо праву кнопку миші і бачимо, є виповнить. Нажимаємо виповнить і прописуємо тут строка, тут є, прописуємо темп. Нажимаємо на темп. Бачимо, оці всі файли можемо спокійно поудаляти. Копіруємо файли, нажимаємо удаліть. Нажимаємо тут виповнити для текущих елементів, тому що ті програми, які зараз в даний момент працюють, їх не удаляти. Нажимаємо, пропускаємо і удаляємо. І також ще така ж функція. Нажимаємо, як бачимо, прописуємо опять же темп, тільки вписуємо процент. Темп і процент. Практически то же самое. Нажимаем ОК. И бачим, у нас тут файлов небагато зібралось. Тоже их копируем. Нажимаем. Ничего страшного тут нема. Можно спокойно удалять. Обязательно нажимайте тут выполнить. Чтобы не поудаляли программу. Все. Закрываем. Беремо корзину, очищаємо, і наш комп'ютер працює набагато краще. Ми освобождаємо ту пам'ять, яка роками, можливо, забивалася. Це може бути там не один гігабайт пам'яті. Так що для того, щоб почистити комп'ютер, робимо таку махінацію. В следующий раз покажу вам технічну проблему, яка може бути з комп'ютером. Як це все наладити, зробити, ми це все покажемо. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім пока, до зустрічі. Ставте лайки.